У Сваляві установча конференція розпочалась з виконання державного гімну, згодом – формування порядку денного. Одноголосно учасники конференції проголосували за створення партійної організації з найменуванням «Свалявська районна парторганізація», політична партія, громадсько-політичний рух Наливайченка «Справедливість». Головою партійної організації обрали Михайла Чикнадія. Боротьба з корупцією, відстоювання інтересів пересічних громадян обіцяють керуватися в роботі саме такими принципами. Для більшості наших політиків слово «політика» і «бізнес» – це слова синоніми. Для нашої партії це політика, це поштовх, який ми дамо країні для взлету. Визначили і чисельний персональний склад партії. Тоді прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. В установчій конференції взяв участь і голова Закарпатської організації партії «Громадсько-політичний рух Наливайченка «Справедливість» Володимир Чубірко. Жаль, життя українців і, я думаю, теж жителів Свалявського району стало гірше. Тричі знецінилися їхні доходи. Ми спостерігаємо, що не відбувається жодних реформ. А якщо вони рухаються знизу вверх, то отримують повне блокування президентської влади і влади, яка є в нашій державі. Наша політична партія має на меті перше – це швидкі реформи в державі, без зупинки. Це єдине, що дасть нам можливість вірити в те, що в майбутньому ми можемо щось змінити і змінити так, щоб наша держава розвивалася. І ми збираємо тих молодих людей і людей, яким не байдуже майбутнє держави, ті, які не зневірилися, ті, які не опустили руки і розуміють одно, що за свою державу треба боротися. У підтримку руху «Справедливість» пліч-о-пліч виступає громадський рух «Армія гідності». Голова організації Петро Горзов зазначив, що прагне відстоювати на належному рівні інтереси учасників АТО. Хотів би залучити і попросити вас в Свалявському районі залучати учасників бойових дій, а також нашу організацію, яка на даний час, за короткий час, за 2 місяці, вже багато чого зробила, багато чого вже є в планах на майбутнє, тобто на 17-й рік. На Свалявський районний осередок справедливості вже ближчим часом чекають вибори до Полянської територіальної громади. Варто додати, районні осередки партії того дня створили і Оволівці та Міжгір'ї. Володимир Чубірко каже, незабаром їх створять у всіх районах. Перший – це Свалявський, далі сьогодні буде Воловецький, Міжгірський. Є люди, є громада, яка бажає, щоб ця партія розвивалася, тому ці осередки створюються. Впевнений, що держава піде на рівний шлях, на шлях розвитку і на шлях реформ. Це є головне завдання і ідеологія нашої партії.